Цього року вперше на території комунального підприємства відкрита садовий центр. У зв'язку з тим, що кожного року збільшується кількість зелених зон міста, збільшується квітників і екзотичних видів рослин, тому багато мешканців міста щороку більше звертається щодо придбання різних видів рослин. Тому було прийнято рішення щодо відкриття садового центру і відповідно комерційного відділу, який займається реалізацією даних видів рослин. Зараз у нас представлено дуже широкий вибір рослин, їх понад 250. Щотижня або навіть десь підвозяться рослини, і по осені можна навіть буде придбати тюльпани, які бачили наші містяни восени, які квітли на території міста. Працюємо як з ОЗББ, так і з приватними особами. Нашими клієнтами може стати любий мешканець міста Чернігова. Ми надаємо консультації, як висаджувати рослини та доглядати за ними. Попитом користується це самшити, троянди, а також лаванда, тому що вона в цьому році багато кого вимерзла. Навесні ми завезли плодово-ягідні саджанці. Якщо клієнт приходить, він оглядає їх, ми викопуємо і він за собою забирає їх. Це дуже зручно для клієнтів, тому що він бачить, що він купує, і є 100% гарантія, що вони приживуться. У нас дуже користаються попитом екзотичні дерева, так би сказати, на штампі. Це верба пендула. Також є верба нахура на шикі, яка у нас висаджена 3 роки тому навіть на Золотому пляжі. Великий асортимент самшитів, туй. Наразі у нас дуже багато саджанців квітів. Це саджанці тих же самих петуній, чорнобривці, сальвії. А також ми в цьому році висадили багато сортів лілій. Люди будуть приходити і будуть дивитися, купувати вже квіткою. Також у нас багато різновидностей гортензії. На замовлення наших клієнтів ми можемо привезти будь-яку рослину в кількості, яку потрібно. Рослини закуповуються на територію розсадника, який знаходиться в Житомирській області. Всі рослини є в горщиках, як ви бачите, їх можна висаджувати в будь-який час. Розрахуватися можна на підприємстві або онлайн. Рослини можемо доставити в будь-який куточок міста. Садовий центр працює без вихідних. З понеділка по п'ятницю це з 8 до 19 години, а в суботу вихідні і в святкові дні з 9 до 18. Шановні мешканці міста Чернігова, приходьте в садовий центр КП «Зеленбуд». Ми дуже раді бачити вас. Радуйте себе та своїх близьких. Красуємо!